До мене, Нюша, до мене. Іди до мене, до мене. До мене. Іди до мене. Іди до мене. Іди до мене. Дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять. Молодець. Тих-тих-тих. Знайомтеся, це Нюша, і вона вже півроку живе у звичайній квартирі рівненської багатоповерхівки. Володимир, який наважився тримати вдома свиню, каже, ці тварини дуже кмітливі та розумні. Ця порода називається міні-піг, її вивели в Німеччині 50-х роках. Це суміш карликового дикого кабана з в'єтнамською віслухою свинею. Рахується інтелект малої дитини, десь до 3 років. Тобто вона розуміє все, як мала дитина. Обзавестися незвичним домашнім улюбленцем Володимиру порадили друзі. З Нюшею у нього була любов із першого погляду. І шлях до серця поросяти лежав через шлунок. Адже що-що, а їсти – улюблене заняття будь-якої свині. Ми їмо дві каші, ми дуже любимо гречку їсти. Я її просто кип'ятком заливаю, навіть не варю, вона набухає. І так от виходить, що саме корисна каша – це залита кип'ятком гречка. Так, Нюшка, Нюшка, на. Нюшка, любить. Любить гречку. Їсть як свиня. У побуті Нюша невибаглива, пішла на лоток із першого дня і їсть майже все. А ще допомагає Володимиру в роботі. Він працює клоуном і часто розважає малечу у дитячих будинках та реабілітаційних центрах. І свинка Нюша – його вірна напарниця та помічниця. Давай, бий, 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 ну! Сьогодні в гості завітала така чудова свинка. Діти просто в захваті. Для дітей це і спостереження, і нові враження. У Рівному Нюша вже давно місцева знаменитість. Щойно Володимир виходить на вулицю, її з усіх боків обступають діти. Щоправда, самій Нюші така увага не подобається. І вона чимдуж намагається втекти. Це дуже здорово взагалі. Діти мої просто чекають в восторгі від цієї тваринки. Ну, класно. Насправді Нюша мало чим відрізняється від звичайної собаки. Гуляє, їсть, спить, усе так само. А за їжу ця свинка готова виконати будь-яку команду. Ну, майже будь-яку. За півроку Володимир навчив Нюшу вже майже 20 команд. Порося їх вправно виконує. Щоправда, за все вимагає смачну винагороду. Змійка, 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 змійка. А ти ж обжора. А ще Нюша вміє лазити на колінах, ходити колом і навіть долає бар'єри. Нюша, бар'єр, бар'єр, повзем, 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 повзем. Молодець. Та й це ще не все. Лише подивіться, як порося виконує наступну команду. Не гірше за дресированого собаку чи кота. Сидіти. Молодець, Нюша. Якщо сусіди до Нюші вже звикли, то для решти мешканців порося на повідці – справжній шок. Таке навіть у селі годі побачити, не те, що в місті. Всі дивуються, ніколи свині не бачили в місті, тому всіх шок. Підходять, зупиняються, виймають телефони. І особливо ті, хто з дітьми, то просять дозвіл погладити, задають безліч запитань, чим годуєш, як живеш, що вона робить, що вона їсть, чи вона не кусається, чи вона собак не боїться. Приручити та навчити командам, переконаний Володимир, можна майже будь-яку тварину. Запорука тривалої, міцної дружби, увага та турбота. І не так важливо, собака це кіт чи порося. Oh.